Кожен третій з зареєстрованих на Сумщині підприємців перейшли на реєстратори розрахункових операцій. Використовувати касові апарати з 1 січня в області мають 24 тисячі ФОПівців, розповів Суспільному начальник відділу Головного управління Державної податкової служби Сумської області Юрій Шахов. Понад 5 тисяч людей можуть їх не встановлювати. Юлія Ніколаєва побувала в торговельному центрі «Мануфактура». Це один із магазинів одягу. За словами його керуючої Олени Яковенко, вони касовими апаратами користуються 7 років. Дуже зручно, тому що для продавців та і для мене як керуючої зручно перевіряти кошти, транзакції. Люди бачать, що вони придбали, скільки вони заплатили. У нас можна розплатитися як готівкою, так і карткою. А у магазині поруч додають, страхують таким приладом покупців і себе на випадок нештатних ситуацій. Чек дається клієнту, в будь-якому випадку це і гарантія на товар. Та зараз взагалі дуже удобно, приходять смс-ками чеки. Якщо десь бумажечка потерялась, є підтвердження в телефоні. Продавчиня ж годинників Наталія Кролевецька касовий апарат тільки опановує. Він у неї з'явився після свят 2 січня. Після свят мало покупців, тому так, щоб дуже якось некомфортно, я не можу сказати. Багато було клопотань, поки забити весь товар. Це треба було витрачати стільки часу. У цьому якась незручність є. Може, воно буде працювати і легко, і краще, і постійно йде вже, знаєте, якось і товар весь наявність можна перевірити все. Але зараз дуже важко, бо треба було все це заносити. Мати касові апарати підприємці 2-ї, 3-ї та 4-ї груп повинні з 1 січня. Чи просять і чи дають покупцям чеки, відвідувачі торговельного центру розповіли. І в основному всі видають, всі є. У торгових центрах майже в усіх. Не видають тільки на ринку. От там, де овочі, там, де одяг, там немає чека. На чеки беремо, тому що завжди товар можна повернути. Так, касові апарати практично везде вже є, как бы 21 век, в цьому проблеми ніякої нету. Де б не замічав, в всіх торгових центрах, та практично везде, навіть в дальніх углах міста теж доволі таки вистачає. З касу чек продавець завжди видає чек, щоб я мала можливість або повернути товар. Або це ж, мабуть, для налогової звітність. На Сумщині понад 29 тисяч фізичних осіб-підприємців платників єдиного податку, каже Юрій Шахов, начальник відділу фактичних перевірок фіскальної служби області. З них кожен третій на сьогодні працює з реєстраторами. На сьогодні у нас ми маємо зареєстрованих 8 тисяч реєстраторів розрахункових операцій, з яких більше 7 тисяч – це фізичні особи-підприємці. Підприємці на 2-й, 4-й групи спрощеної системи оподаткування зобов'язані встановити та використовувати реєстратори розрахункових операцій незалежно від обраного виду діяльності та отриманого доходу протягом календарного року. За невикористання касових апаратів для підприємців передбачений штраф. Першого разу це 100% вартості проданого товару чи наданої послуги. За кожне наступне вчинене – 150%. Але до кінця карантину, який рішенням уряду продовжений до 31 березня, їх не виписуватимуть. Я підприємець на 2-й групі, я працюю на ринку і маю найманих працівників. Я торгую в палатці, в мене немає магазинів, але я теж відношуся до підприємця 2-ї групи, який повинен поставити касовий апарат. В нас навіть в палатках на ринку немає інтернету. Я працюю сама, і я і експедитор, і товаровід, і продавець, і документацію я всю веду сама. Якщо поставити мені цей касовий апарат, мені потрібно кваліфікований бухгалтер, тому що штрафи в нас дуже серйозні. Я не знаю, як мені ці касові апарати поставить на ринки, в мороз, яким чином вести цю всю документацію, як кодувати цей товар. Ну, там дуже багато нюансів. Вартість касових апаратів коливається від 2 до 70 тисяч гривень і вище. За словами Юрія Шахова, програмне забезпечення для касового апарату у податковій надають безоплатно. Юлія Ніколаєва, Сергій Мілевський. Новини на Суспільному. Суми.
Як розповів Юрій Шахов, обов'язок використовувати касові апарати не поширюється на платників єдиного податку першої групи, тобто тих, хто займається роздрібною торгівлею на ринках або надають послуги винятково населенню згідно з переліком, який визначений в постанові Кабміну від 23 грудня минулого року, і які не використовують працю найманих людей та працюють у селі.